Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні в нашій студії Любов Зоріна, соціальний працівник благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» у Рівненській області. Вітаю вас, пані Любо. Доброго дня, пані Наталю. Розпочнемо з такої приємності, з невеличкого не ювілею, але такої, я б сказала, повнолітньої дати. 24 липня виповнюється 21 рік діяльності благодійного фонду «Рокада» в Україні. 21 рік – це багато. На Рівненщині, додам, благодійний фонд «Рокада» працює від початку повномасштабного вторгнення. Так, з'явився осередок і офіс «Рокади» в Рівному. І тому я вас принагідно вітаю. Дякую. І хочеться дізнатися взагалі, що вдалося за такий великий час зробити, наскільки «Рокада» стала вже впізнавана і наскільки часто звертаються за послугами фонду за такий великий час. Адже за такий великий час можна сформувати різну репутацію, і в вашій організації вона, звичайно, позитивна. Дякую, пані Наталя. Дійсно, благодійний фонд «Рокада» був започаткований у 2003 році в Україні. І спершу цей фонд надавав допомогу шукачам притулків, тобто сюди зверталися люди, які прибували з інших країн, біженці, із метою від надання їм притулку, захисту, відновлення їхніх прав. Цей фонд діяв до того, поки не почалося повномасштабне вторгнення. У 22-му році, звісно, війна внесла свої корективи, і фонд масово започаткував свою діяльність по багатьох областях України. Переорієнтувалася діяльність саме на внутрішньопереміщених осіб. Загалом маємо вже на сьогоднішній день діяльність благодійного фонду в 14 областях України. Три області в нас додалося нещодавно, буквально в цьому році. Запорізька, Дніпропетровська та Харківські області – це ті, які межують саме з прифронтовими зонами. От тому в цього року у нас відбулося таке збільшення. Саме діяльність нашого фонду спрямована на надання соціальної підтримки, психологічної допомоги, юридичної підтримки. І люди звертаються з різних питань. І так, як і отримання і супроводу, і отримання разової допомоги. Тобто в нас немає обмежень, скільки людина може скористуватися цією допомогою. Важливим також є моментом, що благодійний фонд «Рокада», він працює широко в Україні, але разом з тим співпрацює з іншими всесвітніми організаціями. Так, звісно, фонд взагалі є виконавчим партнером агентства УВКБ ООН у справах біженців, і «Рокада» є таким як виконавчим партнером всіх заходів, які проводжуються цією всесвітньою організацією. Тобто можна сказати, що в особі «Рокади» ми маємо світову підтримку, міжнародну підтримку. Так, звісно. Звісно, тільки за рахунок цієї світової підтримки ми маємо можливість допомагати і досягати таких показників. Пані Любове, є одна цікава програма, яка стартувала з квітня цього року. Вона стосується надання допомоги на оренду житла для внутрішньопереміщених українців. І, знову ж таки, відбувається за підтримки агентства ООН у справах біженців. Ми щойно згадували за цю організацію. Так, і розкажіть, будь ласка, про цю програму. Вже кілька місяців вона діє. Вже є люди, які розпочали отримувати допомогу. І, звичайно, ця програма наразі є доволі актуальною. Так, звісно, ця програма започаткована з цього року і саме за підтримки агентства ООН у справах біженців. Саме з 1 квітня стартував набір заявок і реєстрації людей на цю програму. Програма загалом сприяє інтеграції внутрішньопереміщених осіб, їхньої адаптації в нових громадах. І саме вона покликана на те, щоб людина мала час адаптуватися, знайти собі роботу, перекваліфікуватися, бо, наприклад, люди приїжджали, мали свою спеціальність, за якою вони працювали роками,
Ну, звісно, що інша місцевість, і тут вони не можуть знайти собі пристосування і перебувають в пошуках чогось нового, іншого. На це потребують часу і підтримки. От з такою метою ця програма була створена. Звісно, є певні критерії, хто міг скористатися цією програмою. А чому полягає сама програма? Програма надає допомогу на оренду житла на 6 місяців. Програма діє 6 місяців для того, щоб підтримати людину тимчасово в період адаптації і пошуку роботи. Найбільш таким важливим моментом є те, що людина має по завершенню програми самостійно продовжити сплачувати вартість оренди. Тобто це мають бути працездатні сім'ї, які мають можливість працювати, заробляти, розвиватися, інтегруватися в нові громади. Це не така тимчасова підтримка, де людина просто скористається і потім потребуватиме ще додаткової підтримки, а от саме на цей період, коли вона перебуває в пошуку, в період адаптації, проходить якесь навчання, в нас дуже багато бенефіціарів вже такі старшого віку, вони проходять навчання, отримують собі додаткову кваліфікацію для того, щоб вона була придатна і мала змогу працювати в новій місцевості. Є в нас і пекарі, і кухарі, і медсестри, вони продовжують свої навчання, в цей час вони отримують тимчасову підтримку на оренду житла, і по завершенню програми вони вже матимуть змогу сплачувати вартість оренди самостійно. Якщо ми говоримо про кількісну підтримку, то я знаю, що набір таких сімей, фізичних осіб, тривав до певного часу. І зараз скільки сімей, скільки українців, я не знаю, як рахувати, чи родинами, чи, можливо, там рахується просто одна людина, як одна особа. Скільки вдалося охопити на Рівненщині? На Рівненщині цією програмою ми охопили 120 родин. Це не мало. Якщо перевести в кількісні цифри по кількості отримувачів цієї допомоги, то це 371 особа в цих родинах. В основному ми приділяли увагу новоприбулим, ті люди, які прибувають зараз, протягом цього року, і ще потребують тимчасової підтримки на період пошуку роботи. Також це родини, які переселяються з гуртожитку, бо ми всі знаємо, що з 22-го року люди активно заселялися в місця компактного проживання, де їм надавали і прихисток, і всі умови були створені для проживання. І от тепер для таких людей, які виявили намір переїхати на індивідуальне житло, от саме ця програма була започаткована. І є ще в нас третя категорія – це люди, які опинились тимчасово під загрозою виселення, якісь у них склалися тимчасові труднощі, і вони не мають змоги оплатити вартість оренди самостійно. Сюди належать там і різні захворювання, втрата тимчасової працездатності. От, щоб людина пройшла реабілітацію, курс лікування, вона отримує таку тимчасову підтримку, не хвилюючись про те, як їй складно цей період пережити і за що їй сплачувати вартість оренди. В основному увага звертається на мам з дітками, коли мама прибуває і вона є головою домогосподарства, вона очолює свою родину і вона відповідає і за себе, і за діток. Тому потребує такої підтримки. Допомога надається комплексно. Ми скеровуємо і до соціальних працівників, якщо є потреба в соціальному супроводі. Соціальні працівники саме нашого фонду. Та, звичайно, це дуже важко, коли жінка перебуває в чужу місцевість, мусить дбати про дітей, так, і ще звісно знайти роботу в чужому місці, щоб заробляти стільки грошей, щоб могли оплачувати оренду житла. Всі знають, що зараз це доволі недешево, то, відповідно, справді, мабуть, ця підтримка, яку ви надаєте, вона безцінна. Так, от саме на такі сім'ї орієнтована наша допомога, для того, щоб коли жінка одна і вона відчуває цю підтримку, як нам говорять наші бенефіціари, в них розправляються крила. Коли вони відчувають підтримку, хтось зателефонував, хтось поцікавився, як їхні справи, надали таку фінансову підтримку, і вже вона знає до кінця місяця, що вона ті кошти, які, наприклад, вона отримає, вона там може витратити на лікування дитини, бо дуже часто діти проходять період адаптації після переміщення, захворювання органів дихання, в основному зміна клімату.
От, і загострення хронічних можливо, так, різних і пережитий хвороб. Стрес, і переїзд, і евакуація. Ну, дуже багато чинників, які несприятливо впливають на ці родини. Але чи підтримуєте ви зв'язок з тими людьми, які проходять по цій програмі? Чи відслідковується взагалі дія програми, наскільки вона успішно працює, куди взагалі рухається, чи якась динаміка? І яким чином взагалі відбувається нарахування допомоги? Бо в нас іноді так по-своєму люди сприймають слово «допомога», і це не пакет грошей, які тобі, вибачте, прийшли і вручили, а відбувається все юридично грамотно, скажімо так. Так, звісно, так, як ви собі уявляєте, так в нас відбувається і контроль за цими фінансами, і взаємозв'язок з бенефіціарами. Ми наголошуємо на тому, що в цій програмі є і їхні зобов'язання, тобто вони мають нам звітувати про сплату оренди, що в них немає заборгованості. Проте вони звітують, що, наприклад, по кожному кейсу ми знаємо, ця родина потребувала підтримки в пошуку роботи. Ця родина, наприклад, потребувала в пошуку там реабілітолога, щоб жінка там покращила свій стан здоров'я і мала можливість працювати. І з цією метою ми не просто підтримуємо зв'язок, а комплексно допомагаємо. Десь потрібні юридичні консультації, юридичний супровід там, ну, з будь-яких різних питань і розлучення, і стягнення аліментів, от, і відновлення виплат ВПО. Всі ці законодавчі моменти в нас супроводжуються комплексно. Загалом допомога розрахована таким чином, щоб можна було відслідкувати цю тенденцію. І всі ці 6 місяців ми на прямому зв'язку з нашими бенефіціарами. Навіть в тому моменті з усіма, так, так. Навіть в тому моменті, якщо на момент звернення вони не потребували додаткової допомоги, але в подальшому виникають такі ситуації, вони можуть скористатися нашою допомогою. Ми їм про це наголошуємо. І можливо, такого за рахунок цієї комплексної підтримки вони тоді швидше адаптовуються, проходить цей період адаптації. Взагалі процес нарахування коштів відбувається двома траншами. Перший транш нараховується всім за один місяць, і по завершенню отримання цих коштів ми здійснюємо моніторинг. Ми виходимо, відслідковуємо, що дійсно родина проживає за цією адресою, за якою подавала документи, що людина вживає заходів для того, щоб покращити свою життєву ситуацію, не просто чекає допомоги від нашого фонду у вигляді коштів, тобто вживає теж якихось додаткових заходів. І от по завершенню цього моніторингу, який триває після отримання першого траншу, ми даємо підтвердження про те, що родина дійсно проживає за цією адресою, в них немає заборгованості перед власником по сплаті оренди, і нараховується допомога у вигляді другого траншу вже на 5 місяців. Загалом допомога розрахована на 6 місяців, але отако двома траншами, двома платежами людина отримує цю допомогу. Скажіть, будь ласка, пані Любова, якщо в людини виникають життєві обставини, що ми ж знаємо, що люди, які шукають собі нове місце для проживання, вони можуть міняти міста, можуть міняти роботу, а може в іншому місці з'явитися якась певна пропозиція, яка стосується саме і більше підходить людині як фахівцю з того чи іншого напрямку. І якщо вже людина задіяна в цій програмі, чи може вона змінити місце проживання, чи все ж таки вона вже мусить поки що цих півроку лишатися на місці, власне, для того, щоб там довчитися чи допрацювати, де вона працює, щоб все ж таки ця програма не зупинялась. От чи передбачені такі моменти? Загалом програма розрахована так, що людина має проживати всі ці 6 місяців за цією адресою, за якою вона подає документи. В нас є зобов'язання певні, про що я говорила, бенефіціара. Зобов'язання бенефіціара щодо участі в цій програмі. От саме на момент подачі документів ми ці моменти роз'яснюємо, що, наприклад, за цією адресою, за якою ви подаєте документи, ви впевнені, чи вас це влаштовує, бо програма діятиме 6 місяців. Ми здійснюємо моніторинги за цією адресою, за якою ви подавали документи. Відповідно до цього і людина має проживати всі ці 6 місяців за цією адресою. Тому ми так свідомо їх підводимо їх до того, до зручності місця розташування, школа, садочок, робота, лікарня. Всі ці моменти, коли людина новоприбула, звісно, вона не орієнтується в районах міста, взагалі в самому розташуванні.
І тоді ми націлюємо, як прив'язка до школи чи до чого ви маєте бути, щоб ви за цим житлом, за цією адресою продовжили проживати довший час. У нас є, наприклад, родини, вони їхали свідомо в Аразьку громаду. Це родини, які евакуювалися з окупованого Енергодару, вони працювали на атомній електростанції. І, звісно, вони їхали свідомо в ту громаду, де вони знали, що знайдуть собі роботу. Як фахівці, так, як затребувані так, фахівці? Так, так. Вдалося їм знайти так, роботу? Так, роботу знайшли, в програму вони потрапили і тимчасову підтримку отримали. Тому в них все, сподіваюся, буде добре. Ну, звичайно, якщо вони там знайдуть роботу, то зможуть уже далі по закінченню програми так оплачувати своє житло. А скажіть, будь ласка, яка географія? От я розумію, що ми говоримо не тільки про Рівне, ви згадали Вараш, і які ще райони Рівненщини? Це ж не тільки одне місто. Програма в нас діяла по межах області. Тобто людина з будь-якого куточку області могла звернутися. І Дубна, вона... наприклад. Так, Дубна, Сарни, Дубровиця, от Вараш, Березне, Костопіль. Ну, у нас немає прив'язки, що це має бути лише місто. Все, програма діє в межах області. Головне, щоб людина відповідала тим критеріям, які в нас є для участі в програмі. Ще таке питання, яке стосується вже орендаря. Чи має він бути офіційним надавачем послуг? Так, відповідно, він має офіційно надавати ці послуги, про що свідчить укладений договір оренди між власником і винаймачем житла. Це має бути юридична чи може бути і фізична особа? Різниці немає, вимог не було. Так, як і фізична, так і юридична особа має право приймати в цій, про участь в цій програмі. Відповідно до цього договору ми тільки перевіряємо право власності і в подальшому бенефіціар має право скористатися цією програмою. Результати ви вже будете оцінювати після завершення програми. Це буде вже, певно, що на початку наступного року. Скоріше за все так, тому що допомога нараховується різними траншами, залежно від того, коли людина подавала пакет документів на участь в програмі. Відповідно від того відбувається відлік часу і, звісно, результати зможемо підвести ближче до кінця року. Кожна програма, крім своїх переваг, має ще й певні труднощі, певні виклики, з якими доводиться зіштовхуватися. З чим вам довелося зустрітися, зіштовхнутися під час реалізації власне програми для оренди житла внутрішньопереміщених осіб? Звісно, є в нас виклики, з якими ми зіштовхнулися, і ми про них неодноразово зазначаємо. Відсутність фонду оренди житла, так як людей прибуває сюди надто багато і самих потребуючих більше, ніж є в наявності. Особливо це стосується в межах області. Якщо в Рівному ще є змога знайти собі житло відповідно до своїх потреб, то в межах області це, здається, вже складніше. І другий момент – це можливо відмова власника укладати письмовий договір. Відповідно, всі домовленості відбуваються словесно. Ну, і відповідно, але для офіційних фондів словесні домовленості, вони не так, є документально затвердженими. Є, звісно, звісно. Тому наявність договору – це є важливою умовою для участі в цій програмі. Багато кому це стало перешкодою через те, що людина потребувала допомоги, але не могла скористатися цією допомогою через те, що не мала офіційного документу про те, що орендує житло. І певно, що лишився відсоток незадоволених людей, хто хотів отримати, але не отримав. І як буде далі ця програма, чи буде продовжена, теж поки що, я так розумію, це будуть визначати вже пізніше. Так, це рішення про продовження цієї програми або започаткування нової вже рішення прийматиме наш донор УВКБ ООН. Тому, звісно, звернень отримали ми набагато більше, ніж ми опрацювали в цю програму. І незважаючи на те, що набір в програму закінчився, ми продовжуємо звернення отримати кожного дня. Люди прибувають, люди дізнаються про цю програму. От, тому звернення отримуємо. Але скажіть, будь ласка, щоб було розуміння, є ж все-таки принцип перерозподілу коштів, коли люди, можливо, в одній області очікують якоїсь, можливо, більшої підтримки, але донор все ж таки дивиться на територію всієї України, на інші області, які більше постраждали, десь потрібні генератори, десь потрібні ще якісь, можливо, терміновіші речі. І все ж таки оцінка потреб відбувається більш глобально.
Так, звісно, так, як ви повідомили, що враховується територія, враховується місце розташування цієї організації і діяльності, яка покриває цю послугу. От всі ми знаємо, що прифронтові зони більше потребують цієї допомоги, і, можливо, навіть іншої, і в вигляді придбання тих самих генераторів, і продуктів харчування, і речей першої необхідності. Тому, відповідно, що першочергова увага звертається на ці гарячі точки, де люди потребують негайної допомоги прямо зараз. Але все ж таки надати допомогу близько 400 людей, це, я маю на увазі, в рамках цієї програми, це теж дуже суттєва підтримка і відчутна. Пані Любово, я хотіла вас запитати вашу особисту історію знайомства з Рокадою. Ми говорили, що фонд в Україні діє давно, але ви вже в певний період життя відкрили для себе цю організацію. І як розпочалося ваше знайомство, як триває ваш шлях зрештою? Моє знайомство з благодійним фондом Рокада відбулося в місті Тернопіль. Це ще був 23-й рік. Моя родина теж перемістилася на Тернопільщину Запорізької області. І маючи попередній досвід роботи соціального працівника, я відправила відгук на вакансію в благодійний фонд «Рокада». Це був мій єдиний відгук, який я взагалі відправила за весь час в пошуку роботи. Ну і, відповідно, благополучно за нього й забула. Я, ну так, в пошуках... Був один і успішний. Так, як виявилося потім, та, коли мене координатор запросив на співбесіду, я вже потім згадала, що це ж я дійсно відправляла відгук. Просто був такий період, що в пошуках роботи, ну, такі роздуми, чи варто тут залишатися, чи це ненадовго. Ну, тобто був якийсь певний такий період, тому роботу шукала, але, певно, не надто активно. Але цього одного відгуку мені було достатньо, щоб я потрапила в такий осередок, в таку команду професіоналів, однодумців. І так з 23-го року я починала свою діяльність на посаді соціального працівника у сфері загального захисту. Програма діяла для надання підтримки людям в плані соціального супроводу. Відновлення втрачених документів, оформлення групи інвалідності, отримання медичної допомоги. От з таких питань. Проєкт у нас діяв до кінця року, до 23-го, і потім вдалося продовжити лише на 3 місяці. Тому вже в березні 24-го року в мене постало питання про те, що я маю шукати собі іншу роботу. І маючи такий досвід уже напрацювання в цій сфері і в цьому фонді, звісно, що я й хотіла продовжити роботу в цьому фонді, бо для мене робота в цій організації є престижною, успішною. Вона мене надихає, і взагалі робота з людьми мені дуже подобається. Ну і коли запропонували мені перевестися вже з міста Тернополя в місто Рівне, ми прийняли рішення про переїзд, і запропонована була ця посада саме на соціального працівника по оренді житла. І з 1 квітня так я вже опинилася в Рівному, але ні про що не шкодую, тому що маю можливість кар'єрно зростати, маю можливість допомагати людям. І маю бажання продовжувати працювати в цій команді. Але це було таке виважене рішення, адже крім вас, з вами і ваш син переїздив, а це зміна школи, нові друзі, знову знайомства, знову. Наскільки було складно адаптуватись в Рівному на початку? Ви знаєте, певно зіграв той попередній досвід свою роль, коли ми приїхали так само нікуди і нічого не знали, тому вже мали досвід тої інтеграції, нових знайомств. Тепер ми просто шуткуємо, що у нас вже є третя домівка, третє місто, куди нас занесла доля. Звісно, що складно і період адаптації, тому я дуже розумію цих людей, які прибувають зараз і не маючи жодної підтримки, яка просто б тобі могла чимось зарадити і хоча б навіть добрим словом, як то кажуть. То це складно без цієї підтримки. Пані Любово, ми сьогодні більше говорили про програму, яка, власне, сьогодні була акцентом нашої розмови, але все ж таки для тих людей, хто поки не потрапив в цю програму або має якісь певні інші потреби, на завершення розмови можемо ще раз нагадати, за якими послугами вони можуть звертатися до благодійного фонду «Рокада». Прошу. Благодійний фонд «Рокада» надає всебічну підтримку для внутрішньопереміщених
посвячених осіб в плані надання соціального супроводу, юридичних консультацій, психологічних послуг. Ви можете до нас звертатися за телефоном гарячої лінії, яку ви знайдете на наших офіційних джерелах. Це і сторінка у Фейсбуці «Рокада Рівне». З послуг і соціального супроводу і перевезення також можете звертатися. Взагалі всебічно Рокада підтримує всі ці родини, які прибувають, і обслуговує місця компактного проживання, тому про нас багато хто знає, і не з перших вуст. Як вже неодноразово говорили, що навіть якщо людина до вас звертається і у вас, можливо, немає того чи іншого фахівця, ви дуже добре координуєте з іншими організаціями, ви перенаправляєте, ви все одно так чи інак в інший спосіб знаходите, що людині порадити, як допомогти і навіть хоча б надати корисну, правдиву інформацію. Так, між нами, між всіма організаціями створена така форма перенаправлення, відповідно до якої ми знаємо, що є організації, які саме, коли ми не можемо допомогти, коли хто може взяти на себе таку можливість надати ці послуги. Дякую вам, пані Любове, за розмову. На завершення буквально кілька слів для всіх, хто нас слухає і дивиться. Дякуємо, що ви були з нами протягом цього ефіру. Від себе хочу побажати всім миру, завжди будьте в безпеці і нехай всі ваші рідні будуть поруч. Дякую вам. Дякую. І нехай ваш кар'єрний ріст, ваша робота і особисте життя, нехай воно все налагоджується, щоб ви знайшли для себе те ідеальне місце, де захочеться залишитися. Дякую. Нагадаю, з нами сьогодні була Любов Зоріна, соціальний працівник благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області. Я ваша ведуча Наталя Демидюк. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Рівне Лайф». Ставте вподобайки. Аудіоверсію програми слухайте в ефірі Радіо Респект. Вірте в перемогу Збройні сили України. Побачимось, почуємось.